Є знижки на Вольтарен Форте, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Весна все одно є, щоб не було, щоб не прилітало. Ми, як обіцяли, сьогодні вам про оновлення дії розкажемо. Так, поговоримо про нові освітні документи і нові військові облігації, які з'являться в дії. Детальніше про це вже просто зараз поговоримо з керівником із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстиславом Банніком. Вітаємо. Тебе давно не бачились. Привіт. Крім того, що ти вже без окулярів, ми тебе з цим вітаємо. Та ти розкажи, як ти взагалі, як родичі, як що, тому що всі зараз такі знаєш. Ну, ми зараз на зв'язку. У мене тата в Миколаєві. Мама в Кропивницькому, у мами світла зараз немає. Тата ніби є, наче нормально. Але зв'язок є, так? Чесно кажучи, проводу не цікавився. Так, зв'язок є, тобто все в порядку. Отак і живемо всі, знаєш, на розтяжці. Готуємося. Розкажи, будь ласка, про те, що за код Дія відкрила, що це означає, для чого це зроблено взагалі, і от про що це? Якщо простою зрозумілою мовою, це загальна світова практика для великих таких розробок, тобто як Дія і так далі. Тобто в чому заключається ця загальна світова практика? Там, до моменту відкриття коду, що таке Дія для українців і для там, всього світу, це було там, поняття, там, умовний blackbox. Тобто ми всі розповідаємо, що це, але ніхто не знає, як це працює, крім нас. Що зрозуміло, тобто що ми відкриваємо... Кіт в мішку, так? Да, кіт в мішку. Ага. Що сталося? Ми відкрили код, тобто без доступів до реєстру, без особливостей, там, пов'язаних з безпекою даних, але ми відкрили код, щоб було можливо подивитися, як це працює, все описано. Тобто, в принципі, компанії можуть надіслати навіть нам запит на те, щоб отримати ліцензію на використання цього коду. Угу. Такої практики дотримуються там і ковід-сертифікати, які були розроблені, вони ж були загально, як ви пам'ятаєте, європейська у нас система загальна була. Це було теж на відкритому коді побудовано. Ми використовуємо ту ж Трембіту, яка допомагає реєстрам обмінюватися даними між собою. Це також естонська розробка, вона теж на основі відкритого коду зроблена. Тобто це для того, щоб збільшилась кількість і підрядників, хто компанії, які можуть з цим працювати, це розвивати, вдосконалювати або там впроваджувати навіть в інших країнах. І з іншого боку, це якраз, щоб будь-хто міг подивитися, дати свої, наприклад, пропозиції, зауваження і так далі, для того, щоб це все розвивалося. Ну, це про розширення функцій, грубо кажучи. І про прозорість, для того, щоб, умовно кажучи, ти представник там, іншої країни, тобі кажуть, в Дії є от такі речі в Україні. Ти такий супер, але я не знаю, як це працює. Прикольно. А потім твоя технічна команда заходить, дивиться, аналізує і каже, все, ми зрозуміли, працює отак, ага. Це безпечно, прозоро і так далі. Прикольно. Про освітні документи розкажи. Так. Що там, вони з'являються в Дії, які, як? От буквально сьогодні мають з'явитися в Дії дипломи і шкільні атестати. От, нарешті, так, поки вони будуть без додатків, але тим не менше, це вже всі працює. Зраділи про себе. А тут одразу давай, є якийсь нюанс, наприклад, по рокам? Ну, тобто, я пам'ятаю, як з дитячим свідоцтвом, тільки там з 2015 року, я не могла зрозуміти, чому свідоцтва моїх дітей не підтягуються в Дію. Як з атестатами? З атестатами справа краща, все-таки ширше, да, там, ті документи, які отримувались протягом, може, там, незалежно України, значна їх частина буде доступна. У мене, наприклад, шкільний атестат, там, за 2007 рік, він доступний, все працює. Тобто немає такого, що з 2014-го. Я зрозуміла. І це дійсно важливо, тому що тут, дивіться, є кілька аспектів. По-перше, є частина людей, яка, в принципі, там загубила свої документи, так, освітні. Але у нас є велика частина людей, які у зв'язку з вторгненням Росії ще з 2014 року втратили свої документи, залишили їх на окупованих територіях. Їхні виші, да, стали російськими або там стали належати різним цим всім формуванням і, відповідно, отримати там дублікат. От я спілкувався з людиною, вона закінчила в Луганську університет. Вона каже, в мене немає можливості отримати дублікат мого диплому взагалі про освіту, ніби в мене немає більше освіти. Чекай, це не тільки функція зроблена для того, щоб ти пам'ятав, що тебе є освіта. Як це можна використовувати це на практиці? Буде все одно працювати так само і шерінг.
так, щоб ага. ти міг поділитися копією цього документу і тому подібне. Роботодавці будуть приймати це? Так, так, звісно, звісно. Ну, я думаю, що не треба мені переконувати, що кожна функція в дії, вона там доконана. Ну, це круто, це зручно, насправді. Да. Розкажи про військові облігації через дію. Бачимо от вашу статистику, що отримали прибуток у розмірі понад 40 мільйонів гривень, це за минулий рік. Угу. Які дані взагалі зараз, як вони змінилися і як активно купують українці військові облігації? Ну, дивіться, українці продовжують купувати реально військові облігації. Наразі у нас через дію тільки, тобто є інші способи, там, але саме через дію, якщо ми говоримо, то продано 4 мільйони військових облігацій на 4 мільярди гривень. Тобто, нагадаю, що таке військові облігації, це цінні папери, які випустила держава. Ти їх купуєш, тобто і таким чином це така позика державі. Ти позичаєш ці гроші, облігація коштує там трошки менше або трошки більше тисячі гривень. І коли спливає термін цієї облігації, наступає її погашення там через півроку, рік, півтора, в залежності, яка там ця облігація, то держава тобі повертає на карту, там, яку ти вказав, і ці гроші, які ти вклав, і відсотки або там під час. Того, як в тебе була ця облігація або там в кінці, тобто ти ще й з відсотками ти ще й заробляєш. От саме про цей заробіток якраз мова, що українці заробили. Тобто, з одного боку, це надзвичайно важливо, тому що під час повномасштабної війни це важливо, це вливання грошей в економіку держави, але з іншого боку, це може бути зручніше там певною мірою, ніж донат, тому що не всі можуть донатити там великі кошти. А коли ти розумієш, що ти можеш позичити, так, і тобі вони повернуться, то... Ну, ясно, да, схема да, ясна. Да. Слухай, на сам кінець, особисте і не особисте питання тобі. Давай. Дивись, ти був постійно в окулярах, тепер без окулярів. Ти маєш перефотографовуватися для дії, умовно кажучи, чи тепер інша людина? Дія впізнає? Ні, насправді я ж проходжу дієпідпис без окулярів, оскільки фотка базується на фотографії в паспорті. Ага, а там ти без окулярів? Звісно. А якщо б ти був би там в окулярах, треба перефотографовуватися? Ну, не можна фотографуватися в окулярах не на можна? Паспорт. Ні. А, ні, я не знав, окей. На водійське посвідчення так, а на паспорт, не можна. Можна. Ясно, цікаво, цікаво. Круто. Ну, з новим життям тебе, приходь з новими новинками до нас. Станіслав Банник, Мінцифра, йдемо далі у сніданку, будьте з нами.